Сьогодні торкнемося закону про дрова. Поясню, як саме держава вас покарає в разі використання програм «Національний кешбек» і «Вавіна 1000», та як держава не бореться за чистоту аудіосупроводу на шкільних перервах. Доброго здоров'ячка, хунто і хунтобери, ми з України. Схоже на те, що, по-перше, закручування гайок таки стоїть уже не на порозі, а повноцінно шляється по хаті, а це значить, що справи наших володарів неголовності та змінників футболок дедалі гірше відповідають їхнім запитам. Звідси їхні інновації. Для тих, хто ще не чув про новий закон, процитую найскандальніше. Нова стаття КК 246.1. За перевезення, зберігання, збут дерев, чагарників або деревини без документів, що підтверджують законність походження дерев, чагарників або деревини, або з такими документами, які підроблені, отримані незаконним шляхом, або які містять завідомо неправдиві відомості, тепер передбачено покарання. Там і штрафи, та інші пригноблення – суть не в сумах і термінах, суть у тому, що відбувається. Поясню по-простому. Якщо у вас у квартирі, гаражі, на подвір'ї будинку, не принципово де, принципово що, а саме, лежать дрова, чагарники або деревина, походження яких ви не можете підтвердити документально, то ми йдемо до вас. Точніше, вони йдуть. Вони йдуть, усе переміряють, перерахують, переважать і викотять вам штраф, тому що всі дрова, чагарники і деревина мають бути офіційно підраховані і переміряні, інакше держава втрачає дохід, а значить нічим годувати депутангів і ораву непотрібних слуг. Взагалі ця проблема завжди мала місце бути, але зараз вона прям зовсім актуальна. Бо, як висловився хтось із жвавих рахівників, гетьманцев, здається, але не буду стверджувати. Війна – це час, коли усі бідніють. Ось, наприклад, півторашостий президент зовсім недавно збіднів на 4 лями гривень від облігацій. Точніше, збагатився, бо це його дохід, але то таке, не будемо виривати з контексту. Не беруся судити, наскільки законно президенту держави купувати держоблігації та отримувати від них дохід, чи немає в тому корупційної складової і наскільки аморально наживатися на крові, і за те нам розкажуть його подоляки та інші татарови з єрмаками. Давайте повернемося до історії з дровами, тобто до нашого з вами збідніння. Жителі квартир вигукнуть: «Нас це не стосується, проходимо повз». А ось і стосується. У багатьох жителів квартир є дача, будиночок у селі або бабуся там же, і на цих територіях, напевно, лежить деревина. У тому чи іншому вигляді, але лежить у всіх. Тож сядемо всі. Тут би сказати щось обнадійливе, так? У мене для вас є дві хороші новини. Я придумав, як отримати вигоду і як уникнути проблем, якщо у вас деревина є, а документів немає. Вигоду отримати елементарно. Я не знаю, чому це не прописали в законі. Припустимо, у вас у селі є шкідливий сусід. Він вам не подобається, вашому собаці не подобається, і мамі вашій теж не подобається. Беремо тирсу, пізно ввечері несемо її у підворота, висипаємо там і дзвонимо на гарячу лінію, де вказуємо. Сусід такий-то має непідтверджені документами дрова. Я сам бачив, як він їх сьогодні незаконно пиляв. Он і незаконна тирса під воротами. Приїжджайте, наведіть порядок. Профіт? Профіт. Сусіда нейтралізовано, собака з мамою більше не хвилюється, а слуг нагодовано, взуто і вивезено в турпохід на Мальдіви. Тепер про те, як уникнути проблем. Знову ж таки, якщо у вас є деревина без документів, то йдете в сільраду або в лісгосп, кому куди більше до душі, але краще все-таки в лісгосп, так натуральніше буде. І там пред'являєте. Ось у мене є деревина і гроші, а документів на деревину немає. Допоможіть, мовляв, обміняти одне на інше. Я вам гроші, ви мені документи. Я абсолютно впевнений, що будь-який лісник із задоволенням вам у цьому допоможе. До того ж, це не буде незаконно, тому що в законі ж як написано? Документи не можуть бути підроблені, отримані незаконним шляхом або містити завідомо неправдиві відомості, вірно? Лісник точно не видасть вам підроблених документів, вони будуть дуже натуральними, тож мимо. Ці документи ви отримаєте цілком законно, а саме внаслідок обміну грошових коштів на документи – це цілком законно. Слуги самі так регулярно роблять, і ніхто їх за це не карає. Ну і третє. Вони міститимуть абсолютно реальні дані, тому що деревина-то у вас є. У вас тільки документів на неї не було, а тепер все рівно і прекрасно. Абсолютний профіт за всіма пунктами. Тому перейдемо до теми про національний кешбек, тримаючи в думці, що ці ж процеси враховані і в справі Вавиної 1000, яку нам поки що обіцяють тільки у грудні. Так ось, у всій цій канітелі є один нюанс, а саме. Коли ви укладаєте договір про отримання національного кешбеку, то там є пункт про передачу ваших особистих даних третім особам, пункт 8.7. Особи ці описані в постанові Кабміну номер 952. Не гугліть, там все рівно, я перевірив. Кешбець в іншому місці закрався непомітно.
Пункт 18.2 цього договору дозволяє банку в односторонньому порядку змінювати істотні умови договору, тобто практично повністю переписувати договір на свою користь. І банк може повідомити клієнта про такі зміни навіть просто повідомленням у месенджері, і не визначено, в якому саме. Згоден клієнт на такі зміни чи не згоден, не має значення. Вони автоматично почнуть діяти через 30 днів після відсилання банком меседжу. Чи користуються клієнти месенджером досі? Не гребе. Ми відправили. Але і це ще не все. Фішка ще в тому, що картку під кешбек вам відкриють окремо, але прив'язана вона буде до вашого поточного рахунку, доступ до якого ви і відкриваєте будь-якому бажаючому власноруч. Тобто букмекер, казино, смс-спам, російські пабліки і взагалі хто завгодно. За невеликий прайс або ціною витоку даних з бази можуть отримати про вас абсолютно всю особисту інформацію, якою володіє ваш банк. Як вам кешбець? Підходить? Та треба брати, питань немає. Самим чи що публікувати свої дані у Фейсбуці? Нехай банк відпрацьовує свої відсотки, хоч чимось нехай займуться корисним. Я вас заспокою. Є один шлях, йдучи яким можна уникнути нервування. Втрати даних уникнути не вийде, але нервування так. Ви просто не будете про це переживати, бо й знати не будете, що ваші дані кудись пішли. Шлях простий. Після оформлення договору ви приймаєте його умови в електронному вигляді, нагадую, бо це важливо. Ви можете отримати свої 3000 на місяць, не більше, національного кешбеку, а потім просто сісти в маршрутку, проїхати до метро, пересісти на метро, потім під'їхати на іншій маршрутці в свій банк, там відстояти чергу, попередньо довгий час з'ясовуючи, куди саме вам іти, після чого написати письмову заяву про відмову від національного кешбеку і задоволено проробивши той самий шлях у зворотній бік, тобто додому, спокійно попити пива перед свіжим випуском телемарафона. Та тільки ось заковика. Ніхто ваші дані ні звідки видаляти не стане. Всі вони залишаться в базі. А стежити за вашими рахунками будуть ретельніше, тому що відмова від такої можливості розбагатіти, ну це ж підозріло. Ну от. На цьому тлі все наочніше, що війна ще навіть близько не закінчилася, а вибори вже почалися. І соціологія посипалася, і теми суто електоральні, і подолювання питань, які в активній фазі війни можна розгойдувати або від невеликого розуму, або з метою монетизувати розкол, зміцнити електоральне ядро. Пік ідіотизму – боротьба з російською мовою на перервах в школі. На законодавчому рівні. Учителі тікають, діти старших класів виїжджають, тисячі тих, хто не виїхав, навчаються або в підвалах, або в коридорах ванних. Сотні напівпорожніх шкіл, з якими треба щось вирішувати, але пропонують вирішити найнагальнішу проблему. Якщо комусь нічим себе зайняти, є ідея. Проблема всіх регіонів – діти розмовляють матом. Не вживають окремі слова в контексті, а просто розмовляють матом. З початкової школи, хлопчики і дівчатка, україномовні та російськомовні, займіться. Тому що руський корабль уже давно пішов за адресою, а лексика лишилася тут. Ви мене запитаєте, звичайно, що ти пропонуєш? Я пропоную припиняти страждати хернею і зайнятися справою. Наприклад, влаштувати на засіданнях Верховної Ради змагання на тему «Хто зможе виколупати максимально величезну козюльку з носа?» Потім ускладнити завдання. Нехай виколупують максимально можливу козюльку з носа свого сусіда. А потім тим, хто переможе, влаштувати додаткове змагання. Нехай виколупують козюльку з носа президента, наприклад. Ось це буде видовище. Це буде шоу. Його можна буде продати і на його трансляції таку кількість реклами показати, що зможемо закрити усі дірки в бюджеті і навіть поповнити золотий запас країни. Справою нехай займаються, а не ось це ось усе. Зробіть донат-репост, якщо ви теж прагнете перемоги. Доля і ролики України в ваших лайках, донатах, коментах і репостах. Тож це і буде ваш внесок в перемогу України. Слава Україні! Слава ЗСУ!